Доброго дня, шановні майбутні абітурієнти і батьки. Доброго дня всім, хто долучився до нашої трансляції. Ми щиро раді вітати вас на нашому заході, а саме День відкритих дверей, який проводиться в нас щорічно, але, на жаль, цього року в умовах пандемії ми вимушені проводити його дистанційно. Для початку представлюся. Я начальник навчально-методичного центру університету Стасюк Роман Іванович. І протягом цієї години я буду виступати як модератор цієї зустрічі. Під час нашої зустрічі ми коротко познайомимо вас з історією університету, і в цілому з університетом. Керівництво інститутів презентує спеціальності, за якими здійснюється підготовка фахівців, а також відповідальний секретар приймальної комісії акцентує вашу увагу на особливостях вступу у 2001 році. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви можете їх задавати в чаті. В кінці заходу ми дамо на них відповіді, а згодом опублікуємо їх на сайті нашого університету. Отож, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності є провідним закладом вищої освіти Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Коротка історія навчального закладу. Наш університет розпочав свою історію з невеликого навчального закладу, а саме київських курсів удосконалення офіцерського складу пожежної охорони МВС СССР, які були створені в жовтні 1947 році. З травня 1954 року навчальний заклад передислокований в місто Львів. Будівля університету зводилась протягом 1855 року 1863 років для галицьких військових, які входили в категорію інвалідів, за проєктом австро-угорського архітектора Теофіла Хасена. Освячення будівлі відбулося в 1863 році як будинок інвалідів у Львові. Після переїзду з Києва в місто Львів у 1954 році навчальний заклад пройшов трансформацію від училища до університету. І так, з березня 2006 року, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, навчальний заклад реорганізований у Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. З 2009 року університет є постійним членом Асоціації вищих навчальних закладів Європейського Союзу, які працюють в галузі безпеки людини, що дає можливість кожного року здійснювати стажування курсантів, студентів, викладачів університету у провідних профільних навчальних закладах Європи. Вагомою подією в житті університету стало підписання в 2013 році у найстарішому навчальному закладі Європи, Болонському університеті Італія, Великої Харсії університетів, що об'єднує понад 800 провідних університетів світу. На сьогоднішній день в складі університету функціонують навчально-науковий інститут пожежної та техногенної безпеки, Навчально-науковий інститут цивільного захисту, Навчально-науковий інститут психології та соціального захисту, інститут післядипломної освіти, вище професійне училище в місті Вінниці, ліцей цивільного захисту Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності, яке також розташоване в місті Вінниці. Університет здійснює освітню діяльність надання вищої освіти за 22 спеціальностями, а саме пожежна безпека, цивільна безпека, транспортні технології, екологія, комп'ютерні науки, кібербезпека, менеджмент, психологія, соціальна робота, філологія,
англо-український переклад. На сьогоднішній день в університеті навчається понад 3,5 тисячі здобувачів вищої освіти, серед яких понад 2300 осіб на денній формі навчання і 1200 на заочній формі навчання. Університет має розвинену інфраструктуру навчальних, наукових, науково-практичних підрозділів та високий рівень матеріально-технічного забезпечення. Це сучасний бібліотечний комплекс, комп'ютерні класи, мультимедійні лекційні зали, комп'ютерні лабораторії, комплекс підготовки пожежних та аварійно-рятувальних команд, лабораторії вогневих випробувань, пожежно-рятувальну частину, навчальні полігони та навчально-спортивні комплекси. Наші курсанти і студенти мають можливість відпрацьовувати теоретичні навики на сучасних тренажерних комплексах, у яких максимально відтворені умови надзвичайних ситуацій. Як провідний заклад освіти України, університет дбає також і про духовний розвиток наших вихованців. У вільний від навчання час курсанти і студенти мають можливість всебічно розвиватись в гуртках художньої самодіяльності та в спортивних секціях. Творчі і спортивні досягнення вихованців університету високо відзначені не тільки на теренах нашої держави, а й належно оцінені за кордоном. А зараз я хочу надати слово представникам інститутів, які більш детально розкажуть про спеціальності, які здобувають студенти і курсанти в кожному інституті. Доброго дня. Мене звати Іван Васильович Паснак. Я є заступник начальника навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки з навчально-наукової роботи. Отож, в навчально-науковому інституті пожежної та техногенної безпеки здійснюється підготовка фахівців за спеціальностями – пожежна безпека, транспортні технології та менеджмент. До інституту входить 6 кафедр, а це 55 висококваліфікованих науково-педагогічних працівників, з яких понад 80% – це доктори та кандидати наук, професори та доценти, а також 5 строєвих підрозділів. Тепер детальніше зупинюся на кожній спеціальності. За спеціальністю пожежна безпека ми готуємо фахівців за всіма ступенями вищої освіти – бакалавр, магістр, а в подальшому доктор філософії та доктор наук. Форми навчання – денна та заочна. Спеціальність пожежна безпека має такі спеціалізації – освітні програми. Пожежна безпека у сфері будівництва, аудит пожежної та техногенної безпеки. Для спеціалізації пожежна безпека за державним замовленням, тобто йдеться про майбутніх курсантів, на навчання для здобуття ступеня бакалавра приймаються особи з повною загальною середньою освітою за результатами зовнішнього незалежного оцінювання з таких предметів – українська мова, математика та за результатами творчого конкурсу з фізичної підготовки. Для спеціалізації пожежна безпека у сфері будівництва, аудит пожежної та техногенної безпеки за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб, тобто йдеться про майбутніх студентів, на навчання для здобуття ступеня бакалавра приймаються особи з повною загальною середньою освітою за результатами зовнішнього незалежного оцінювання з таких предметів – українська мова, математика, а також за результатами творчого конкурсу з фізичної підготовки.
Під час навчання за спеціальністю пожежна безпека курсанти та студенти мають змогу вивчати тактику пожежогасіння та аварійно-рятувальні роботи, протипожежні норми та правила, проєктування систем пожежогасіння, пожежної сигналізації, протидимного та блискавкозахіду, наглядово-профілактичну діяльність у сфері пожежної безпеки. В подальшому, вступивши до магістратури, курсанти та студенти нашого університету мають змогу отримати диплом магістра в країні Європейського Союзу. Так, щорічно наші випускники, що навчалися за програмою подвійного диплому, отримують дипломи магістра головної школи пожежної служби Республіки Польща. Також курсанти та студенти нашого інституту мають можливість навчатися у Кінгстонському університеті Лондона в рамках програми Erasmus+. Випускники нашого університету за спеціальністю пожежна безпека мають змогу працювати на таких посадах: начальник караулу Державної пожежно-рятувальної частини, фахівець служби цивільного захисту державних адміністрацій, фахівець служби пожежної безпеки різних відомств, інженер з пожежно-рятувальних робіт дослідно-випробувальної лабораторії, державний інспектор з нагляду у сферах пожежної і техногенної безпеки, експерт з оцінки протипожежного стану об'єктів, інженер з проєктування систем пожежогасіння та пожежної сигналізації, систем протидимного захисту, систем та пристроїв блискавкозахисту. Наступна спеціальність – це транспортні технології. За спеціальністю транспортні технології ми готуємо фахівців за ступенями вищої освіти бакалавр та магістр. Форма навчання – денна та заочна. Для спеціальності транспортні технології за державним замовленням, а також за кошти фізичних та юридичних осіб, перелік конкурсних предметів є таким: українська мова, математика, фізика або іноземна мова. Навчаючись за спеціальністю транспортні технології, ви матимете змогу вивчати будову та технічне обслуговування і ремонт автомобільного транспорту, перевізні процеси на транспорті, міжнародні та внутрішні перевезення, дорожню інфраструктуру, організацію та безпеку дорожнього руху, менеджмент та логістичну діяльність на автомобільному транспорті. Програма навчання за спеціальністю транспортні технології передбачає можливість працевлаштування наших випускників на таких посадах: інспектор патрульної поліції, Служби безпеки дорожнього руху ДСНС України, Національної гвардії, Збройних сил України тощо, інженер з транспорту та безпеки руху, експедитор з перевезення вантажів, аварійний комісар страхової компанії, диспетчер автомобільного транспорту та служби перевезень, менеджер, агент, брокер із замовлень на перевезення тощо, а також фахівець з охорони праці та техніки безпеки на автотранспортних підприємствах. Також запрошуємо вас на навчання за спеціальністю менеджмент. За цією спеціальністю ми готуємо фахівців за всіма ступенями вищої освіти: бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук. Форми навчання – денна та заочна. Для спеціальності менеджмент за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб перелік конкурсних предметів є українська мова і література, математика і третій предмет на вибір – історія України або іноземна мова, біологія, географія, фізика або хімія. Під час навчання за цією спеціальністю студенти вивчають фінанси, управління, логістику, консалтинг, маркетинг, рекламу, PR, HR-менеджмент, бізнес-планування, IT-технології. Диплом менеджера розкриває широкі можливості щодо кар'єрного зростання в різних галузях діяльності. Випускники мають усі необхідні знання для започаткування власної справи. Це потенційні керівники підприємств, установ, організацій. Типовими посадами для випускників є кризовий менеджер, проектний менеджер, менеджер з логістики, менеджер з реклами, директор підприємства, керівник проєктів та програм, комерційний директор, директор зі стратегічного розвитку. За наведеними посиланнями ви зможете відвідати нашу сторінку в інтернеті та соцмережах, де матимете можливість почерпнути більше інформації про спеціальності, що вас зацікавили. Будемо раді бачити вас на навчанні у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Дякую за увагу і запрошую до слова свою колегу Ольгу Володимирівну Меншикову. Доброго всім дня. Мене звати Меншко Ольга Володимирівна. Я є заступник начальника Інституту цивільного захисту з навчально-наукової роботи. Навчально-науковий інститут цивільного захисту – це є понад 600 студентів, курсантів та слухачів, 10 докторів наук,
36 кандидатів наук, а також майже 20 викладачів та ад'юнктів. Навчально-науковий інститут цивільного захисту здійснює набір на 5 освітніх програм рівня бакалавр, 5 освітніх програм магістратури та 2 освітньо-наукові програми підготовки докторів філософії. Навчання відбувається за денною та заочною формами навчання. Освітні програми та спеціальності навчально-наукового інституту цивільного захисту – це є цивільний захист, охорона праці, екологія, кібербезпека та комп'ютерні науки. Коротко розповім про особливості освітніх програм, можливості випускників відповідних спеціальностей та перелік конкурсних предметів. Спеціальність 263 – цивільна безпека, освітня програма «Цивільний захист». Курсанти та студенти здобувають необхідні знання та навички для майбутньої реалізації державної політики у сфері пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, державного нагляду у цих сферах та діяльності аварійно-рятувальних служб. Освітня програма передбачає підготовку фахівців для органів та підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Наші випускники можуть працювати на посадах, пов'язаних з пожежно-рятувальною службою, а також інспекторською діяльністю у сфері техногенної безпеки та цивільного захисту. Окрім Державної служби України з надзвичайних ситуацій, це можуть бути посади в місцевих державних адміністраціях та органах місцевого самоврядування, де курсанти та студенти проходять стажування та навчальну практику. Викладачі та студенти кафедри активно проводять міжнародну діяльність і учасниками міжнародних тренінгових програм, програм академічної мобільності різного рівня, протягом яких вони мають можливість вивчати досвід європейських країн у галузі захисту населення та територій від техногенних та природних загроз. Спеціальність 263 – цивільна безпека, освітня програма «Охорона праці». Випускники цієї освітньої програми є затребуваними спеціалістами на ринку праці, працюють у підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуаціях, в установах, на підприємствах та в організаціях різних форм власності, науково-дослідних та експериментально-технічних лабораторіях. Слід відмітити, що відповідно до закону України про охорону праці у всі установи, підприємства та організації, незалежно від форм власності, при кількості 50 і більше працівників обов'язково водять посаду інженера з охорони праці. Науково-педагогічні працівники кафедри активно залучають курсантів та студентів до наукової роботи. На базі кафедри 3 роки поспіль проходила всеукраїнська студентська олімпіада з безпеки життєдіяльності. Традиційною є міжнародна конференція з охорони праці, яка щорічно проводиться у квітні. Практичні заняття проходять на промислових об'єктах та шахтах нашого регіону. З цього року студенти освітньої програми «Охорона праці» магістерського рівня розпочали навчання з елементами дуальної освіти у акціонерному товаристві «Кондитерська фабрика «Світуч». У випадку успішного завершення навчання вони отримують пропозицію подальшого працевлаштування. Спеціальність 101 – екологія, освітня програма «Екологія та охорона навколишнього середовища». Освітня програма в травні цього року успішно пройшла акредитацію Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, і експерти підтвердили відповідність підготовки наших бакалаврів з екології стандартам вищої освіти. Фаховість викладачів випускової кафедри підтверджується чисельними публікаціями в міжнародних журналах, які входять до науково-метричних баз світу. Студенти вчаться оцінювати вплив екологічно небезпечних об'єктів на довкілля, особливості поводження з відходами, побутовими та промисловими відходами, проводити екологічне інспектування, облік та аудит. Майбутня професійна діяльність – це інспектор з екологічного та техногенної безпеки, екологічний інспектор митного контролю, викладачі дисциплін екологічного напрямку тощо. В подальшому випускники спеціальності мають можливість продовжити навчання в ад'юнктурі нашого університету за освітньо-науковою програмою «Екологічна безпека» та проводити наукові дослідження в акредитованій науково-дослідній лабораторії екологічної безпеки. Спеціальність 125 – кібербезпека, освітня програма «Управління інформаційною безпекою». Освітня програма спеціальності розроблялася спільно з фахівцями провідних IT-компаній Львова. Більшість предметів в навчальній програмі – це дисципліни, зорієнтовані на потреби ринку, перш за все IT-галузі. Кафедра співпрацює з провідними IT-компаніями в галузі кібербезпеки, такими як Cisco, SoftServe, Elix, налагоджує співпрацю з кіберполіцією України. Викладачі кафедри та студенти мають можливість проходити стажування у вищих згаданих IT-компаніях. Студенти вивчають сучасні технології програмування, операційні системи та комп'ютерні мережі, бази даних, інструменти кібербезпеки, системи охорони державної таємниці та інформаційної безпеки держави.
Майбутня професійна діяльність не потребує додаткової реклами. Це IT-компанії, банківські установи, Служба безпеки України, структурні підрозділи захисту інформації Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Спеціальність 122 – комп'ютерні науки з одноіменною освітньою програмою. Здобуття цієї актуальної для сьогодення спеціальності має широкий перелік посад для майбутнього працевлаштування. За активної участі представників IT-індустрії та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, освітня програма розроблена таким чином, щоб задовольняти сучасні потреби ринку праці та надає можливості майбутнім фахівцям працевлаштовуватись за такими напрямками, як адміністрування та програмування баз даних, створення веб-ресурсів та веб-дизайн, прикладне програмування, система адміністрування та адміністрування комп'ютерних мереж, управління IT-проектами, робота в підрозділах інформаційних технологій та телекомунікаційних систем Державної служби України з надзвичайних ситуацій або інших спеціалізованих військових формувань. Кафедра активно співпрацює з IT-компаніями, зокрема SoftServe, GlobalLogic. З метою отримання додаткових знань та практичного досвіду роботи в IT-індустрії студенти долучаються до реалізації різноманітних IT-проєктів, зокрема це є конкурси стартапів та хакатони. Більшість освітніх програм навчально-наукового інституту цивільного захисту дозволяють на старших курсах поєднувати навчання та практичну роботу за спеціальністю. Навчальні курси випускових кафедр розміщені на платформі віртуального навчального середовища та надають можливість студентам здобувати якісну теоретичну базу та практичні навички із можливістю віддаленого доступу. З метою реалізації освітньої програми ми співпрацюємо з Державною службою України з надзвичайних ситуацій, Державною службою України з питань праці, Львівським обласним об'єднанням організації роботодавців, Західним експертно-технічним центром, з Національним Яворівським національним природним парком, IT-компаніями, зокрема GlobalLogic, SoftServe, Cisco, Львівським IT-кластером, а також іншими організаціями, установами та компаніями, дотичними до майбутньої професійної діяльності наших випускників. Ми реалізуємо програми міжнародної академічної мобільності «Erasmus» спільно з Кінстонським університетом Великобританії, Естонською академією безпеки, Суспільною академією наук Польщі. Зокрема, незважаючи на пандемію, п'ятеро студентів нашого інституту протягом осіннього семестру навчались у місті Лондон. Це далеко не повний перелік наших можливостей. Додаткову інформацію можна знайти на сайті університету, зокрема в розділі «Освітня діяльність», «Освітні програми», більш детально познайомитись з кожною освітньою програмою і тими предметами, які плануються вивчати майбутнім студентам. Отже, шановні абітурієнти, запрошуємо вас зробити свій вибір і вже в вересні наступного року сподіваємося, що ви сядете за парти саме нашого університету. Зараз я хочу запросити свою колегу Любов Іванівну Дідух. Добре. Отже, доброго дня усім. Шановні слухачі, абітурієнти і ті, хто зацікавився нашим інститутом. Перш за все, звати мене Дідова Іванівна, я заступник начальника навчально-наукового інституту психології та соціального захисту. І маю честь сьогодні представляти один з інститутів нашого університету, як уже було сказано, навчально-науковий інститут психології та соціального захисту. Отже, наш інститут заснований у 2012 році і здійснює соціально-гуманітарну підготовку здобувачів вищої освіти за програмами, які базуються на нових концептуальних положеннях вищої соціально-гуманітарної освіти в Україні. До складу нашого інституту входить 4 кафедри. Це кафедра практичної психології та педагогіки, кафедра іноземних мов та перекладознавства, кафедра соціальної роботи, управління та суспільних наук, а також кафедра українознавства. До складу усіх кафедр входить понад 50 науково-педагогічних працівників, серед яких доктори наук та професори, кандидати наук та доценти, старші викладачі та викладачі. Отже, наш інститут є провідним інститутом університету, який готує фахівців соціально-гуманітарної сфери,
а саме психологів, соціальних працівників та філологів-перекладачів. Кафедра практичної психології та педагогіки здійснює фахівців зі спеціальності 035 психологія за освітніми рівнями бакалавр та магістр та формами навчання денна та заочна. Для того, щоб абітурієнту вступити на дану спеціальність, необхідно мати сертифікати ЗНО з таких предметів: українська мова та література, математика, історія України або біологія, іноземна мова або ж географія, фізика чи хімія. На основі набутих компетентностей психологи-випускники нашого закладу здатні здійснювати психологічне діагностування, психолого-управлінське консультування, надавати психологічну допомогу в розв'язанні актуальних проблем як окремим індивідам, так і колективу. Тому, випустившись з нашого університету, майбутні психологи зможуть реалізувати себе як психолог-консультант, практичний психолог силових структур або ж у закладах освіти, викладач психології, валеопсихолог, клінічний психолог тощо. Кафедра іноземних мов та перекладознавства готує філологів та перекладачів з англійської мови на українську, а також з поглибленим вивченням другої іноземної мови. Це може бути німецька, французька або ж польська мова. Що стосується ЗНО, то необхідно володіти такими сертифікатами з предметів: українська мова та література, іноземна мова, історія України або математика, біологія або фізика, географія чи хімія. Важливим напрямом даної кафедри є співпраця з різними університетами, як в Україні, так і за кордоном. І як бачите на слайді, представлене підписання угоди з Академією Полонійною в місті Ченстохова, яка знаходиться в Республіці Польща. Також кафедра іноземних мов та перекладознавства співпрацює з філософським факультетом Пряшівського університету Республіки Словаччина та іншими університетами України. Під час свого навчання студенти беруть участь у різних міжнародних конференціях, семінарах, вебінарах, а також впроваджують свої професійні знання та навички шляхом проходження практики в перекладацьких компаніях міста Львова та регіону. Навчаючись у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності за спеціальністю філологія, студенти мають можливість вивчати іноземні мови за прогресивними методами навчання, для прикладу, в кабінеті синхронного перекладу, а також вивчати іноземні мови за зарубіжними підручниками. Отож, закінчивши дану спеціальність, випускник зможе себе реалізувати як філолог, викладач іноземної мови, перекладач, гід-перекладач, спеціаліст усного чи письмового перекладу, перекладач конференцій, спеціаліст з галузевого перекладу чи секретар-референт. Кафедра соціальної роботи, управління та суспільних наук здійснює навчання здобувачів вищої освіти за освітньою програмою «Соціальна робота» за двома рівнями – бакалавр та магістр, форма навчання – денна та заочна. Хто ж такий соціальний працівник? Соціальний працівник – це посередник між суспільством, соціальною групою, сім'єю та індивідом. Основним завданням соціального працівника є допомогти громадянам, сім'ї, соціальним групам, які опинилися у скрутному становищі. Тому під час свого навчання студенти не лише отримують вагомі теоретичні знання, але й набувають практичних навиків майбутньої професії. Відвідують громадські та волонтерські організації, соціальні інституції в Україні та за кордоном, а також проходять навчальну, виробничу та передипломну практику на таких базах. Це місцеві державні адміністрації та їх структурні підрозділи. Це центри соціальних служб для сімей, дітей та молоді. Це центри правової, психологічної та соціальної підтримки. Це навчальні заклади усіх рівнів.
Після завершення свого навчання випускники можуть проводити свою професійну діяльність як менеджер соціального захисту, як соціальний педагог, як творець соціальної реклами, спеціаліст відділу соціальної служби тощо. Тому для вступу на дану спеціальність необхідні наступні сертифікати ЗНО. Українська мова та література, історія України, математика або іноземна мова, біологія або ж географія, фізика та хімія. Навчально-науковий інститут психології та соціального захисту у Львівському державному університеті безпеки і життєдіяльності, як бачимо, є базовим для впровадження гуманітарної освіти та соціальної роботи. Дякую за увагу. А зараз я передаю слово Олександру Васильовичу Годоменку, відповідальному секретарю приймальної комісії. Добрий день, шановні вступники, добрий день, батьки вступників. Розпочинається вступна кампанія 2021 року. І ця вступна кампанія має певні особливості, на яких я хотів би зараз коротенько зупинитися і потім відповісти на запитання, які поступили на цих днях і, може, зараз теж поступить. Ну, перш за все, я хотів би звернути вашу увагу, що наш університет – це, відповідно до Закону України про вищу освіту, вищий навчальний заклад з специфічними умовами навчання. Відповідно до цього і вступ організовується і проводиться специфічних умов. Що саме я маю на увазі? Ви повинні собі чітко зрозуміти, що вступ на державну форму і вступ на навчання за контрактом, тобто на платну форму, має різні технології. Вступ на державну форму. Перш за все, заява на державну форму подається не до університету, а заява подається за місцем вашого проживання в райвідділ Державної служби надзвичайних ситуацій. Заява подається з 1 січня до 1 червня 2021 року. Значить, що таке райвідділ Державної служби надзвичайних ситуацій? В кожному райцентрі є пожежна частина. Ну, це є, по суті, райвідділ Державної служби надзвичайних ситуацій. Значить, абітурієнт прибуває в цю частину, подає заяву, і цьому абітурієнту буде роз'яснено на місці, які він повинен подати документи, буде до нього направлено на медичну комісію, на інші обстеження і на підставі цих документів формується справа. Потім ця справа Державної служби надзвичайних ситуацій направляється до нас в університет. Потім ми викликаємо цього вступника, він прибуває в вказані строки і тут остаточно проходить у нас в університеті остаточний медичний огляд, здає фізичну підготовку і приймає участь у конкурсі. Що стосується вступників на платну форму, то вступ, такі технології вступу така сама, як і до інших навчальних закладів. Тобто подається заява в електронній формі і інші процедури. В цьому році, 21-му я маю на увазі році, суттєво змінені конкурсні предмети при вступі на навчання. Ну, ви вже почули від моїх колег конкретно, які повинні бути конкурсні предмети ЗНО для кожної спеціальності.
Я звертаю вашу увагу на слідуюче. Ну, по-перше, відбулася так звана лібералізація вступної кампанії, а саме ви побачили, що якщо перші і другі предмети, вони чітко визначені, то третій предмет, як правило, це може бути всі решта предметів, які, за яких здається зовнішнє незалежне оцінювання, крім перших двох. Тобто вступник має право вибирати, скажімо, якщо він отримав ЗНО з 4 або 5 предметів, він має дуже великий, широкий вибір для вступу в навчальні заклади. Мабуть, ви теж звернули увагу, що є ЗНО з української мови, а є ЗНО з української мови та літератури. Значить, чим вони відрізняються? Це, я думаю, вам в школах пояснять. А при вступі до нас, значить, можна так, щоб ви відповіли, що технічні спеціальності – це українська мова, а гуманітарні, скажімо, такі як філологія, психологія, соціальна робота – українська мова і література. Особливість полягає в тому, що якщо ви маєте ЗНО з української мови і літератури, то ви можете спокійно подавати і там, де вимагається ЗНО тільки з мови, а навпаки не можна. Тобто, якщо у вас є ЗНО з української мови, ви не можете подавати ці результати там, де вимагається українська мова і література. Слідуюча особливість вступної кампанії цього року полягає в тому, що, в принципі, всі процедури вступу, конкурсного відбору, так, зарахування будуть проводитись в липні і серпні місяцях. Як я вже сказав, вступники за державним замовленням, значить, подають заяви за місцем проживання в райвідділі з 1 січня до 1 червня, а потім вони прибувають до нас на початку липня і здають фізичну підготовку і проходять остаточний медичний огляд. Що стосується платників, то реєстрація документів на вступ, вона проводиться в електронній формі, буде відбуватися з 14 липня по 23 липня 2021 року. Заяви для платників, тобто для навчання за контрактом, подаються виключно в електронній формі. Ну, є там певна категорія осіб, які мають спеціальні умови для вступу. Вони можуть подавати паперові форми, але, як правило, то 90, скажімо так, 5%, може навіть і більше, подаються в електронній формі. Значить, ви, ті, що поступають на державну форму, можуть подавати до 5 заяв. Що ті вступники, які поступають на навчання за контрактом в цьому році, в цій вступній кампанії в 2021 році, є обмеження до 30 заяв можете подавати. Оце коротенько, що я би хотів сказати про особливості вступу. Ну і є багато питань. Да, і зразу хотів би я відмітити, що зараз готуються правила прийому до нашого університету. Значить, згідно наказу Міністерства освіти і науки, ми повинні ті правила прийому оприлюднити на офіційному веб-сайті до 31 грудня цього року. Ті правила прийому будуть себе представляти текстову частину, де буде все детально роз'яснено, і 10 додатків. В додатках буде викладена вся інформація, починаючи від того, яка вартість навчання,
які строки проведені тих чи інших процедур при вступі, і закінчуючи спеціальними умовами, чи, як раніше ці спеціальні умови називали, пільгами при вступі для всіх категорій абітурієнтів. Тепер, що стосується ваших питань, які поступили от на протязі декількох днів. Ну, якщо взяти ці всі питання і їх розділити по групах, то можна назвати такі основні групи питань. Перша група. Вони, це питання стосується, які конкурсні предмети на ЗНО. Ну, ви вже почули сьогодні від моїх колег, які по кожній спеціальності вам потрібні зовнішні предмети зовнішнього незалежного оцінювання. Які ж прохідні бали? Задаєте питання. Значить, при вступі на державне замовлення всі предмети повинні мати ЗНО, повинні мати 100 балів достатньо буде для того, щоб ми приймали у вас документи. Що стосується, крім одного, математика вимагає не менше 110 балів. Це для державної форми. Для платної форми всі 100 балів. Ну, це не значить, що якщо людина подала сертифікати з трьох предметів по 100 балів кожний, то вона гарантовано поступить. Це дає право тільки для прийому подачі документів. Далі. Чи можна здавати екзамени замість зовнішнього незалежного оцінювання? Екзамени можна здавати тільки ті категорії вступників, які мають спеціальні умови. Що це за спеціальні умови? Це учасники бойових дій, це хворі, які не можуть здавати ЗНО, це особи, які здобули повну загальну середню освіту за кордоном і таке інше. Ну, як показує досвід, таких вступників незначна кількість. Який мінімальний бал при вступі на навчання за державним замовленням? Мінімальний бал мається на увазі конкурсний бал. Мінімальний конкурсний бал для вступу за державним замовленням складає 125 балів. Не плутати з мінімальним балом ЗНО. Я сказав, ЗНО з усіх предметів 100 балів, з математики 110 для державного замовлення, для платників 100. А конкурсний бал для державників 125 балів. На якій спеціальності є державне замовлення? На 21 рік передбачено державне замовлення на три спеціальності. Це пожежна безпека, освітня програма пожежна безпека, це цивільна безпека, освітня програма, цивільний захист і комп'ютерні науки. Кількість я поки що назвати не можу вам, тому що вона визначається постановою Кабінету міністрів. Ну, от десь весною під літом буде ця постанова, тоді ми конкретно можемо казати вам, яка буде кількість державників. Ці всі цифри будуть опубліковані на нашому офіційному веб-сайті. Яка вартість навчання? Ну, задають всі багато таких є питань. Це залежить ясно від того, яка спеціальність. Я можу вам назвати, скажімо, вартість навчання на пожежну безпеку, на денну форму. Вона складає 18 тисяч на рік. Скажімо, філологія біля 20 тисяч на рік, психологія біля 20 тисяч. Ну, конкретно це була вартість, я називаю вартість навчання за минулий рік. 19 тисяч 950 гривень. Ясно, що в цьому році буде трошки більше. Цивільна безпека
складає 16,5 тисяч в рік. Значить, конкретно, коли будуть опубліковані документи всі на нашому сайті, і десь приблизно в березні місяці ми вже визначимось, знаючи індикативну вартість, врахування індикативної вартості, ми можемо встановити, яка вартість навчання буде на 21 рік конкретно. Чи є гуртожитки? Так, гуртожитки у нас є. Значить, загальне число місць гуртожитки складає, так, 850. На перший курс ми виділяємо порядка 270 місць. Хто має переважне право на поселення? Це іногородні, які далі проживають від міста Львова, це з багатодітних сімей і таке інше. Чи враховується атестат при вступі? Да, при вступі атестат враховується. Ваговий коефіцієнт за нього у нас визначений 0,1. І ще таке питання виникало, чи є у нас підготовчі курси, чи ці курси діють. Так, да, у нас є такі підготовчі курси, бали за ці курси враховуються при вступі на навчання до нашого університету. Це вони враховуються для трьох спеціальностей – пожежна безпека, цивільна безпека і транспортні технології. Курси діють вже з 15 жовтня, так що хто записався, буде мати можливість отримати додаткові бали. Ну, це основне, так, я так бачу, що більше питань, да, не поступало, немає. Це от основне, на чому я хотів би зупинитись. Повторюю, якщо щось я не висвітлив, чи мої колеги, будь ласка, задавайте питання, будемо на сайті на них відповідати. Все, дякую за увагу. Шановні друзі, всі, хто долучився до нашої трансляції, я хочу вам подякувати за те, що ви долучилися, мали можливість ознайомитись з спеціальностями, за якими здійснюється підготовка в університеті. І ще раз хочу нагадати, якщо у вас виникнуть якісь питання, можливо, ці питання виникнуть не зараз в ході трансляції, ви можете написати ваші запитання в коментарях до даного відео, і ми на кожне питання постараємося дати ґрунтовну відповідь, щоб ваше конкретне питання було якраз конкретною до ваших умов дана вичерпна відповідь. Я також хочу на завершення ще сказати, що я озвучував на початку нашої трансляції, що до складу університету входять, крім навчально-наукових інститутів, а ще вище професійне училище цивільного захисту, яке готує фахівців ступеня молодший бакалавр за спеціальними системами пожежна безпека та цивільний захист. А також в складі університету є ліцей цивільного захисту, що забезпечує підготовку учнів за програмою старшої школи, тобто 10-11 класи. Випускники як ліцею, так і училища продовжують навчання в нашому навчальному закладі. І це є вже підготовка фахівців, які пройшли ступеневу, можна сказати, освіту від школи аж до вищого навчального закладу. Зараз ви ще раз можете подивитись нашу адресу, сторінка сайту нашого університету, мережі інтернет, а також електронна пошта. І де нас можна знайти? На Фейсбуці, Інстаграм,
щоб задати запитання, поспілкуватися з представниками університету, задати питання і отримати, я надіюсь, вичерпні відповіді. Дякую за увагу. Я думаю, ця зустріч була плідна, ви отримали певну порцію інформації і можете приймати правильні рішення щодо продовж дальшого навчання, я надіюсь, в стінах нашого навчального закладу. Дякую, до побачення. Прошу.